цікаві факти. Золото скіфів. Войовничі скіфи ховали в землі неймовірні золоті скарби, але вони зовсім не збиралися діставати їх назад. Скіфи вірили, що золото знадобиться їм після смерті, на тому світі. Вони клали коштовну зброю, прикрас, розшитий золотом одяг, золотий посуд у могили своїх могутніх царів і вельмож. Разом із царем ховали його коней, слуг і навіть дружину. Над похованням насипали величезний пагорб, курган. За рік після смерті справляли бучну тризну, тобто поминки. Золото було для скіфів символом влади і безсмертя. Його наділяли магічною силою. Найчастіше прикраси для скіфів виготовляли давньогрецькі майстри. Але вони добре зналися на звичаї грізних племен. Розглядаючи їхні витвори, ми можемо чимало дізнатися про скіфський спосіб життя. Наприклад, на пекторалі з кургану «Товста могила» зображено худобу, яку розводили скіфи – коней, корів, овець та кіз. А на гребені з кургану «Солоха» можна роздивитися зброю та обладунки. Злодії намагалися дістати скіфські скарби нещисленну кількість разів. Декому із них пощастило. Інші загинули, немов на них упало страшне скіфське прокляття. Часом археологи знаходять кістяки таких невдах у викопаному в кургані лазі. Скіфи були грізними воїнами і тримали у страху всі сусідні племена. Верхи на конях вони кочували степами між Чорним та Каспійським морями 2800 років тому. Тому скіфів називають кочівниками. Утім, серед них були і землероби, які жили осіло на одному місці. Слово «скіфи» вигадали давні греки, а самі скіфи називали себе «сколотами». А ось Геродот, історик із давньої Греції, описав чимало звичаїв скіфів. Геродота називають «батьком історії». Ну, а зараз ви бачите скіфську пектораль. До речі, десь півроку тому, а можливо і більше, я випускав відео про скіфську пектораль. Тому я прикріпив в коментарях ссилку. Хто хоче, можете передивитися ще раз. Пектораль – золота прикраса на груди скіфського царя. Її вага – 1 кг 150 грамів. Про цей безцінний шедевр мріють усі музеї світу. А нам, шановні друзі, дуже пощастило. Ви можете побачити пектораль на власні очі у Музеї історичних коштовностей України у Києві. Ну а це гребінь із кургану Солоха, знайдений у 1913 році на Запоріжжі. Вважають, що майстер відтворив криваву сцену захоплення влади. Октамасат, вершник, із братом Оріком напали на ще одного свого брата, царя Скіла. Відтак Октамасат став новим скіфським царем. За формою гребінь нагадує давньогрецький храм із колонами. Його прикрашають фігурки левів. Цікаві факти.